Відвідувачки перукарні в будинку побуту добре знають майстриню Жанну – веселу і позитивну. Перед дні 8 березня – гаряча пора для представниць цієї професії. До нашої героїні клієнтки і так зазвичай займають чергу. Перед святом її довжина досягає кількох днів. Тому і бесіду з нами вона веде, не відриваючись від справи. К 8-му празднику, к майським, обов'язково. Да, жінка починає головні убори знімати, звісно, щоб голова була в порядку, обов'язково. У мужчин, у мужському залі теж хочуть мужчини. Перед жіншими кавалерами були. 25 років. Саме стільки Жанна Іванова створює красу на головах краснолучанок. Хоча за фахом жінка зовсім не парукар. Я працювала на заводі після училища, як би на практиці. А потім, коли я працювала на релійному заводі, я під лестницей стріла всі, тому що мені подобалася ця робота, і в мене вийшло. І от мене просили, я завжди в перерив стригла. Ну, мене, звісно, начальство ловили, наказывали за это. Одна женщина мне говорит, что надо тебе поработать, попробовать устроиться. Інший бік вдачі Жанни – любов до природи. Відпочинок на відкритому повітрі, активний туризм в компанії друзів і взагалі незвичне захоплення для жінки – риболовля. Восени на Доні, взимку в Штергресі, в інший час – на водосховищах нашого регіону. На правах справдешнього рибалки Жанна хизується своїми здобутками. 13 кілограм. Це було в Штергресі. Це був білий амур. Муж розпригласив мене, от це ми почали. Мені подобалось. Хорошо чувствую себе, віддихаю хорошо. Много дуже знайомих з'явилося. Общення. Може, тому що з людьми тут працюєш. Тому, може, там його не вистачає. Ну, буває, що приїжджаєш і мовчиш просто. Через посиденьки з вудкою в Жанни Іванової виникло ще одне цікаве захоплення. Вона робить картини з риб'ячих кісток. Я просто в інтернеті побачила, як ці жінки роблять картини з риб. А я, що я не сумію? Сумію, звісно. Взяла, спробувала, мені вийшло. Там нічого робити. Кості просто треба обробляти правильно. Коли ти їх розглажуєш, ти навіть бачиш, що тебе може вийти з цього. Опанувати новий стиль жінці було неважко. Рукодільниця має чималий досвід у вишиванні – нитками, стрічками та бісером. З бісеру Жанна створює не лише звичайні зображення, а ще й ікони. Вони потребують значно більше сил, говорить наша героїня. Пробує вона себе і в інших видах прикладного мистецтва – бісероплетінні та флористиці. Картинами та декором власного виробництва Жанна прикрашає дім, створює затишок. Олександр Ковальчук, Наталя Романова, Марина Михайлова, новини телеканал «Луч».